Зірки кулінарного мистецтва на Кам'янеччині. В селі Врублівці прийшов перший кулінарний майстер-клас від кухарів світового рівня. До того подібні форуми організовували виключно у великих містах України. Цю несправедливість вирішили виправити організатори. Кажуть, щороку Кам'янець-Подільський відвідують тисячі туристів. Тож місцева кухня має відповідати кращим кулінарним традиціям. Годувати, відповідно, маємо смачно цих наших гостей, які приїжджають в наше місто. Тому ми вирішили навчитися. А навчитися запросили суддів з міжнародного класу з Ізраїля і з Албанії, які согласилися до нас приїхати. І будемо робити перший крок. Запечене ягня, суп із сома та багато інших смаколиків. Саркіс Якубян – міжнародний суддя з Ізраїлю. Працював у багатьох готелях виконавчим сушефом та інструктором з кулінарного мистецтва. Із подільськими кухарями ділився особливостями східної кухні. А зараз вони вам представляють ягня, яке буде начинене рисом з м'ясом. Мімоза покаже, як зробити хумус з нуту і також фалафель для вегетаріанців. Приготувати смачну страву – це лише півсправи. Насправді в кулінарії дрібниць не буває. Як ви оцінюєте от кухню в Кам'янці? Як борщ. Трошки намішано, можливо, трошки недороблено, можливо, трошки сфантазовано, але треба розуміти, що нет пределом совершенства. Тут так само, завжди треба до чогось прагнути. Організатори кажуть, що це лише початок. У планах започаткувати в Кам'янці-Подільському змагання кухарів.